Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал «Твій момент». Дякую, що були зі мною у 2023 році. Сьогодні Україна та світ зустрічають новий 2024 рік. Рік дракона. Рік енергії і вогню. Попри все, що переживає Україна, вітаю вас, мої любі, зі святом. Бажаю тепла і світла. Віримо у перемогу. Новий рік зустрічатиму у сімейному колі найрідніших. Тож, на святковий стіл приготувала небагато, але смачно. Це канапки із салатом із крабовими паличками, кукурузкою, огірочком і прикрашені крабовими паличками. Класика новорічного столу – це олів'є. Закрутка домашня, рецептик є на моєму каналі. І помідорчики вийшли супер, і огірочки. Суші-торт або ж суші-салат. Рецептик трошки пізніше викладу, дуже смачний салатик. Оце для тих, хто лінується робити суші, закручувати. Дуже легкий варіант. Оселедець маринований, рецептик теж є у мене на каналі. Дуже смачний, ми його любимо, тому й приготувала на новорічний стіл. М'ясо у томатно-горіховому соусі. Ароматно і дуже-дуже смачно вийшло. Обов'язково приготуйте, вам сподобається. Точно все. М'ясо запечене із болгарським перчиком, сиром, зеленню, закручене у рулет. Схоже за смаком на буженину, але набагато-набагато смачніше. Канапки, ось такі легенькі, це моцарела, ковбаска копчена і маслинка. Ковбаска домашня, рецептик є на моєму каналі, готується теж дуже просто. І всі в захваті, коли бачать таку ковбаску домашню на столі. Шампанське. Ну, зараз шампанське дуже складно знайти. Це вино ігристе. Сподіваюсь, буде смачне. Чесно скажу, я ще таке не куштувала. І тортик у вигляді новорічної шапки, або просто з зимової шапки. Ось такої вийшов. Відео знімала, викладу трошки пізніше. Стіл, як бачите, не ломиться від їжі. Простенький, скромненький. Приготували смачненько. Я вважаю, цього буде достатньо. Навіщо наїдатися на ніч? Завтра чекаємо найрідніших, найближчих гостей, які з нами вже багато-багато років, кумів. Ось таке свято у нас вийде невеличке. Напишіть, будь ласка, друзі, у коментарях під відео, що ви готуєте на свій стіл новорічний. Які найбільше сподобалися страви вашим гостям. Можливо, порекомендуйте страви, які б ви хотіли, щоб я зняла у відео пізніше на свій канал. Якщо вони варті уваги, гостям вашим сподобалися ваші страви, то порекомендуйте мені, будь ласка, я буду дуже-дуже вам вдячна. Друзі, ще раз вітаю вас. Будьте здорові, будьте щасливі. Усіх благ вам у новому 2024 році. Тримаємося. Усе буде Україна!